коротко про стан справ в місті. Ми завершуємо робочий тиждень в місті. Тиждень пройшов, звичайно, спокійно для нас, зокрема для Сміли, для Смілянщини, але ми працювали в активному режимі, тому що в нас все ж таки паливна криза не минає. Ми бачимо, що ворог знову-таки запускає ракети і по Кременчуцькому НПЗ, і по іншим об'єктам, зокрема в нашій державі. Тому паливна криза в нас присутня. Ми працюємо в екстремальних умовах сьогодні, в умовах економії палива. І з перевезеннями у нас є проблематика, але поки що цей тиждень ми закінчуємо без проблем в перевезеннях транспортних, і проблематика є з заправкою комунальної техніки. Я думаю, що всі громадяни відчувають це, тому що на заправках абсолютно неможливо купити паливо. На тих заправках, де є паливо по завищеним цінам, де є державне регулювання в нас, але завищені ціни, ми повідомляємо обласну державну адміністрацію, потім, можливо, до цих підприємців будуть прийняті якісь міри, тому що орган місцевого самоврядування, на жаль, не впливає на політику цінову, зокрема по паливу і по іншим продуктам такого народного і загального користування. В іншому у нас все працює без змін. Хочеться подякувати Збройним силам України, ми працюємо в тилу. Хочу подякувати нашим підприємцям міста, які сьогодні запустилися в роботу, які активізували роботу, які наповнюють наш місцевий бюджет, наш державний бюджет. Є проблематика з наповненням як місцевого, так і державного бюджету. Сьогодні є проблеми з державною казначейською службою, тому що не всі платежі у нас проходять, які ми хотіли. Сьогодні тільки проходять платежі по заробітній платі, всі інші поки що платежі стоять. Тому із асфальтобетоном я наголошував, що є проблеми, тому що бітум неможливо доставити, зокрема, до нас в місто, є проблеми з його закупкою. Але я думаю, що все врегулюється, все буде Україна, все буде добре. Ми обов'язково переможемо і разом переборемо всі негаразди. Тому традиційно дякую Збройним силам України. Хочу попередити, що без нагальної потреби в суботу-неділю прямих ефірів не буде, в ефір ми виходити не будемо. Тому дякую всім, гарних вихідних, хто буде відпочивати. Все буде Україна, слава Україні, до понеділка.